побачили сьогодні засідання Верховної Ради. Стартувало ще один тиждень пленарний. І активну роботу депутатів ми будемо обговорювати з нашими гостями. Андрій Лозовий, народний депутат від Радикальної партії. Ляшко. Після того обов'язково відповідь батьківщини. Це дуже обов'язково буде і відповідь батьківщини. Ні, як завжди, спочатку Олег Ляшко. На замовлення гостей. Добре. На замовлення Олега Ляшка. Давайте подивимося. Олега Ляшка. Юлічка, можна твою увагу? Кілька питань. Яка була необхідність підписувати на 10 років газовий договір, коли на момент його підписання в запасах українських газосховищ було 16 мільярдів кубів газу, і нам би вистачило його до квітня 2009 року? Юля, яка була необхідність місяць після підписання газового московського контракту ховати його від спецслужб і від українського народу? Наступне питання. Ви кажете про те, що Янукович переплачував за газ, що ваш контракт правильний, але Янукович переплатив. Ну, вам, Юля, говорити як брехати, але давайте, ми знаємо всі, хто такий Янукович. Ну, Янукович ціною зради, харківської зради, отримав знижку на газ по вашому газовому контракту. Янукович вже пішов, наступними в політичне небуття мають піти Тимошенко і Порошенко. При тому всього, що було сказано, що жодної політики в цій справі немає, лише ну проста бухгалтерія. Давайте від зради до брехні. Так в чому ж такі брехня і в чому такі зради? Вибачте, ви даремно не показали. Дуже символічно була. Андрію, ми ще покажемо. У нас ще є, ну принаймні, більша частина нашої години. От Сергію, ви дуже багато разів сказали брехня під час цього сюжету. Що саме мали на увазі? Насправді жодного слова правди в висловах пана Олега Ляшка не було. Коли був оприлюднений контракт? Можна я закінчу? Дякую, колега. Ну, по-перше, давайте почнемо. Знаєте, як кажуть, маленька брехня породжує велику неправду, да? От у мене в руках, бо на відміну від колеги, я читав ці документи. У мене в руках газовий контракт 2019 року. 2009 до 2019 року. Олег Валерійович довго кричав, що це контракт підписаний Тимошенко і Путіним. Я вам показую, яким він підписаний. Це ж маленька брехня. Дубіна Міллер. Дубіна – голова НАК «Нафтогазу», Міллер – голова «Газпрому». Я не кажу, що Юлія Володимирівна знімає з себе політичну відповідальність. Вона була керівником української делегації, це беззаперечно. Вона вела частину переговорів, але контракт, коли… А директиви хто виписує? Можна я закінчу? Ну, просто скажіть. Ні, почекайте. Ну, нам же кажуть, що контракт вона підписала. Якщо вам треба по директивах, ми поговоримо по директивах окремо. Але контракт – це контракт, це перше. Друге. Олег Валерійович сказав, що була ціна на газ, скільки він сказав? 450? От у мене в руках два документи, так що просто було легше. Перше – це вирок Тимошенко, вирок Кирєєв, да? Я цитую. Ціна вирісла з 197,5 доларів в 2008 році до 232,98 доларів в 2009 році. Це вирок. Тобто ціна газу в 2009 році була 232. У мене довідка в руках «Нафтогазу». За весь період з 9 по 14 рік нам розказується, на газу була 500. Жодного дня, жодної секунди ціни 500 не було. Тепер третє. Дійсно, що інкримінує, про що був спір в Стокгольмі? Угу. В Стокгольмі був спір про те, справедливий абсолютно спір, який справедливо виграла Україна. І це велике досягнення України. Про те, що в 11-13 роках Україна, увага, переплачувала за газ. Тобто Україна платила не стільки, скільки це передбачено контрактом, а переплачувала за газ. І саме на підставі пунктів контракту пішли в Стокгольм і доказали, що Янукович свідомо переплачував за газ. Нам кажуть, ще одна брехня про контракт. Нам розказують, що тільки формула. Неправда. Пункт 4.4 цього контракту ось у мене в руках, який говорить про те, що якщо ціни за формулою не відповідають ринковим, то треба їх переглядати. Починаючи з 12-го року, і Тимошенко із тюрми, і її захисники весь час говорили, люди, ви вважаєте, що ціна не ринкова? Пункт 4.4, ідіть в Стокгольм, у вас є всі підстави виграти справу. Єдина негативна річ, яка була в цьому контракті, і тут важливо, неможливо з цим сперечатися, це пункт «бери або плати». Але чи була альтернатива в 2009 році не підписувати пункт «бери або плати»? Не було.
Тому що це була загальна правила не тільки для російського газу. Це була правила для норвезького газу і для алжирського газу. Тобто усій Європі всі газові контракти мали пункт «бери або плати». Чому змінилася ситуація? Тому що в 2011 році, через два роки після підписання цих контрактів, Європейська комісія провела антимонопольне розслідування і встановила, що цей пункт порушує антимонопольне законодавство Європейського Союзу. І тоді Польща, маючи такий самий пункт контракту, от я вам читаю повідомлення 2012 року, у понеділок ПГНіКе, це польський аналог Нафтогазу, виторгувала в Газпрому знижку на газ. Виявляється, Польща платить за російський газ більше, ніж Німеччина. Так, німецька компанія БАЗ вплатила 394, а поляки платили 500. Але вони пішли і в доарбітражній процедурі, вони мали такий самий контракт, як Україна. Більше, ніж Німеччина платили. Але пішли і це скасували. Далі, чеська компанія. «Газпром» програв суд, але це вже по суду, там було доарбітражне врегулювання. А тут по суду пішли чехи в суд і у Віденському, а не в Стокгольмському арбітражі. Скасували цей пункт контракту, є такий, що не відповідає вимогам антимонопольного законодавства Європейського Союзу. От що відбувалося. До речі, нам тут розказують про найвищу ціну в Європі. От у мене в руках дослідження польських ЗМІ. Дослідження, які відповідають повністю довідці «Нафтогазу». Ціна у Франції на газ – 399 доларів, ціна в Швейцарії – 400 доларів, в Голландії – 366, в Німеччині – 379, в Польщі – 420, в Україні – 309 доларів. 11 рік. Про що ми говоримо? А чому ми не згадуємо? Друге питання. А чому ми не згадуємо, що разом, верніше, колеги згадують, що разом із газовим контрактом було підписано контракт по транзиту? А чому ми про це не говоримо? От у мене, знову-таки, я ж на відміну, знаєте, як та гадюка з документами всюди ходжу, бо читаю їх. Оце транзитний контракт. Сьогодні, от ви кажете, чого я казав брехня, коли ви цитували Олега Валерійовича. Олег Валерійович сьогодні дозволив собі сказати, що по цьому контракту не змінювалася ціна 10 років. Відкриваю. Цей контракт, який, до речі, теж підписувала не Тимошенко, але вона була керівником делегації. От стаття 8.1. Формульний розрахунок. Формульний розрахунок ставки за транзит. Так само, як газ розраховувався по формулі, так і транзит розраховувався. І лише за перший рік цього контракту у нас вартість транзиту збільшилася з 1 долару 70 центів за 1000 кубічних метрів на 100 кілометрів до 2 доларів 70 центів. І далі йшов повний зріст. І сьогодні, якщо я не помиляюсь, близько 4 доларів у нас ціна транзиту. Це завдяки цьому контракту. Але Олег Валерійович виходить, говорить якісь речі, які він не може довести жодним документом, які він не може підкреслити. Знаєте, ми бачимо, що пан Андрій теж підготувався, він розклав папірці. Я думаю, що у вас є можливість. Якщо дозволити, пан Андрій, зараз паритет буде збережений, я погоджуюся з вами, нема питань. Паритет буде збережений. Єдине, що тут нам розказували про державну зраду, можливо, да, там, чи про якісь інші нісенітниці. Ось у мене в руках постанова Верховного суду України, який прийнятий і підписаний всім складом Верховного суду. Вперше в історії України. Про що? Читаю резолютивну частину, не так, як ваші колеги кажуть, деякі, резолютивну частину цього рішення. Вирок Печерського суду скасувати, ухвалу апеляційного суду скасувати, ухвалу судової палати в кримінальних справах скасувати щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, а кримінальну справу щодо неї закрити за відсутністю події злочину. А як ви думаєте? Ну, тільки дуже коротко, бо треба Андрію вже передати слово. Хай пан Андрій скаже, щоб так не було, що дійсно виглядає, що я узурпую ефір. Там просто сьогодні я вдячний, до речі, я дуже вдячний пану Андрію за толерантне... Просто слухаю Сергія Володимировича. Сьогодні просто з'явився Артур Герасимов, який не має там стосунку, наприклад, ні до радикальної партії, ні до Віктора Януковича, і чогось почав казати про державну зраду. Давайте взагалі, державна зрада чи корупційна справа? Це некоректно взагалі. Ну, давайте, хай пан Сергій завершить, а я далі. Державна зрада чи все ж таки корупційна справа? Це ж різні речі. Ні, ще раз. Шановні колеги, от у мене знов-таки вирок, у мене в руках вирок Кірєєва. Кірєєва, який фальшувався тільки, як тільки можна. От в цьому вироку, 80, якщо я не помиляюсь, сторінок,
Так от жодного слова про корупцію Тимошенко тут немає. Тобто навіть якби був натяк на щось, повірте, Віктор Янукович, він же ж не як Порошенко, він трошки був хитріший, нагліший і цинічніший. Петро Порошенко просто більш злодійкуватий. Так от він би витяг це все з самого низу і оце би тут записав. Так тут нема ні слова про корупцію. Єдине, що вони тоді вважали, що Тимошенко неправильно підписала директиви, про які ви згадували. Так от Верховний суд написав, все правильно підписано. Дякую. Вибачте, Андрій. Пане. Я Андрій. Дуже здивовано слухав, як такий глибоко фаховий, я тут говорю щиро, юрист, як Сергій Власенко, порівнює на повному серйозі, говорить в одному контексті про рішення Стокгольмського суду і про рішення, які там приймав Печерний суд, Печерський, я його Печерним називаю, як багато людей, тому що це символ тотальної корупції, символ політичної заангажованості. Та всі ми розуміємо абсолютно, що, вибачте, суддя Кіреєв – це ублюдок, як і більше судді цієї країни. Розуміємо, що попри те, що я особисто, як і дуже багато людей, вважаю абсолютним злочином ті газові угоди Тимошенко-Путіна, і не суттєво насправді, що їх формально підписували керівник «Газпрому» і керівник «Нафтогазу», ви, пане Сергій, це добре розумієте, що не Міллер з Дубіною приймали рішення, а рішення приймали Тимошенко і Путін. І це їхня політична відповідальність, тобто у кожного в своїй країні. Тобто цілком зрозуміло, що не за цей злочин переслідував режим Януковича Юлію Тимошенко, як багатьох інших людей, як васильківських терористів, в тому числі Ігоря Мосійчука, як оборонців Риморських, в тому числі нашого нинішнього колегу Андрія Білецького, як доктора історичних наук Олега Однороженка, як Павліченка, як багатьох інших людей. Тобто Янукович боявся політичних опонентів і, до речі, як на мене, абсолютно тактично зробив помилку. Якби він Тимошенко тоді, якщо говорити так уже цинічніше, якби Янукович Тимошенко тоді не посадив, я думаю, що на політичному олімпі її вже давно не було б. Тому що і Тимошенко, і Порошенко – це політики з минулого. Дозвольте, я завершу. Так, важливий політичний момент. Сьогодні Артур Герасимов, який очолює президентську фракцію. І всіх ваших колег святом, ви, чесно кажучи, вже трошки дістали тим Герасимовим. Якби була людина, з БПП, вона відповіла. Якщо чесно, мене вся ця історія смішила. Зараз кажете про те, що Янукович боявся Тимошенко, тому її посадив, чи боїться так само президент Порошенко Тимошенко і хоче її посадити? Порошенко надто хитрий, щоб її саджати. Як на мене, то абсолютно правильно сказав Олег Ляшко, що там і Тимошенко, і Порошенко обоє рябує. Мене смішила сьогоднішня перепалка, відверто кажучи, голови фракції БПП Герасимова і наступна відповідь Юлії Тимошенко, коли от просто уявіть собі рівень цинізму в українській політиці. Коли на ефірі, на іншому інформаційному каналі Тимошенко звинувачує Герасимова в співпраці з терористами на Донбасі. Після цього вони зустрічаються, там в Ігоря Мосійчука є на Фейсбуці, про це розписано гарно, вони зустрічаються на молитовному сніданку. Цілуються. Тимошенко при журналістах просить вибачення. Сьогодні вона знову розказує, що він співпрацює з терористами після того, як пан Герасимов озвучив ті звинувачення у державній зраді. Як на мене, є велика рація в тому, що говорив Герасимов. Але Порошенко зробив в країні не менше біди, ніж Тимошенко. Тобто ми бачимо абсолютно чіткий логічний рядок. Газові угоди Тимошенко-Путіна. Не є важливим, будь ласка, не маніпулюйте, Сергій Володимирович, то, що їх підписали формально Міллер і Дубина. Я про це не казав. Я сказав, що Тимошенко не займає себе політичною відповідальністю. Це було політичне рішення. Далі. Коли було включення Олега Ляшка, ви багато разів повторили слово «брехня». Річ в тому, що щодо запасів газу. Це надзвичайно важливий момент, якого в рішенні Стокгольмського суду немає, і він його безпосередньо не стосується, але він є разом з рішенням Стокгольмського суду підтвердженням того, що в інтересах Росії, а не України, Тимошенко була одним з авторів цих угод. І ті, хто продовжував її справу, Янукович, підписуючи Харківську угоду на колінах, це офіційні дані Держкомстату. 16 мільярдів кубів газу. Дозвольте, я завершу. Я просто хотів уточнити, щоб я... 16... Ви сказали, що десь записано, що Тимошенко з Путіним там щось робило. Це офіційні дані Держкомстату, я готовий з вами спорити там на будь-яку суму. 16 мільярдів кубів газу було... Чому це важливо? Це ж не є спасіння для України 16 мільярдів кубів газу у сховища. Це такою кількістю
такою кількістю об'єму газу володів «Нафтогаз» на період підписання цих угод. Тому що зараз ми бачимо багато так званих експертів, багато тих, хто виправдовує Тимошенко за ці злочинні угоди. Вони говорять про те, що, ну, да, угоди погані, в неї не було іншого виходу. Цього об'єму, тобто це дані на початок першого кварталу 2009 року, цього об'єму у нас не було дефіциту газу. Це насправді не так багато, 16 мільярдів кубів газу. Але цього об'єму вистачило б десь приблизно до кінця квітня. Ми могли ще 4 місяці вести переговори і користатися цим козиром. А ті, хто кажуть, що якби Тимошенко не підписала ці угоди, хай вони і погані, то ми б замерзли, був би колапс. Люди або відверто маніпулюють, кажучи неправду. Давайте. Зверніть увагу, я так не казав, тому що я так не думаю. Далі. Це було, я вас не перебував, Сергій. Вибачте. Рішення було буквально декілька днів після підписання газових угод. Було рішення Ради нацбезпеки і оборони, підписано в тому числі членами РНБО, тодішнім генпрокурором, тодішнім главою СБУ, тодішнім главою МВС, яким, до речі, був тоді Юрій Віталійович Лиценко, про те, що може мати місце злочину і має бути перевірка цього контракту. Треба спочатку викликати Тимошенко на РНБО і заслухати. Тимошенко тричі викликали на засідання РНБО, вона жодного разу не прийшла. Далі наближались президентські вибори, була кон'юнктура. Той же Юрій Віталійович, як завжди, перевзувається, да, пішов від Мороза до Ющенка, від Ющенка до Тимошенка, від Тимошенко пішов до Порошенка. Я думаю, як Порошенко захитається від нього, піде, це типовий політичний хамелеон. І в силу тих чи інших можливостей вплинути, оскільки багато людей думали і вірили, що Тимошенко виграє президентські вибори, хоча і вона ніколи їх не виграє. Іноді історія навіть в нашій політиці повторюється. Історія повторюється спочатку як трагедія, а потім... Дуже гарно, що пан Сергій... Дозвольте, я уважно слухав, дозвольте, я завершу. Дуже гарно, що пан Сергій згадав, що сьогодні говорив Олег Олегович. І для мене дуже символічна була відповідь фракції «Батьківщина». Це дуже негарно, я вважаю, і некоректно, шановний канал ЗІК, що ви це не показали. Давайте зараз це подивимося. У нас є Вадим Івченко, «Батьківщина», за вашим проханням. У мене питання до пана Сергія. Давайте потім від нас, а потім вже від вас. Вадим Івченко, «Батьківщина», прошу. Було порушення. Оця скотиняка в 13-му році сказала, що вона буде пишатися тією країною, де президентом буде Тимошенко. Ця скотиняка голосувала за те, щоб збільшити повноваження Януковича, який привів сюди російські війська. Ця скотиняка під час голосування за бюджет отримав преференції своїм спонсорам. Ця скотиняка знищила українське село. От ми говоримо про політичний цинізм, ви серед іншого згадували. Давайте посилання на саме той виступ та відео 2013 року від архіву ТВА. Давайте подивимося, що пан Ляшко говорив тоді. От давайте послухаємо. Я молю Бога, щоб Тимошенко була звільнена з тюрми. Це достойна людина, це достойний лідер, яка достойна керувати нашою державою. І в мене є, я не провидець, але я впевнений, що вона буде президентом. Коли, за яких умов, в якому році, це вже питання третє. Але вона буде президентом. І я буду гордитися країною, в якій буде президент Тимошенко. Сподіваюся на це. Знаєте, це 13-й рік. Тільки що я знайшла «Українська правда», 10-й рік, 16 березня. В принципі, ті ж самі слова, але дещо інакше. Ілля Тимошенко, незалежно від того, яку посаду вона займає, бо взагалі не займає, це наше все. У Тимошенко достатньо авторитету і поваги в суспільстві, щоб бути центром всіх подій в країні. Так далі і так інше. Тимошенко – наш лідер. 10-й, 13-й, 17-й. Ви говорите про політичний цинізм. Чи не вбачаєте ви тут теж? Або, можливо, просто люди змінюються. Певен, що Олег Олегович це робив щиро, але тут дуже важливо. Я його засуджую, наприклад. Я ніколи не підтримав Тимошенко як політика, хоча вважаю, що це було абсолютно нормально, що всі ми захищали. Ні, тут абсолютно немає, але я засуджую Олега Ляшка, як і дуже багатьох українських патріотів, які не розкусили, хоча ці угоди 9-го року абсолютно чітко це говорили, не розкусили про російське єство Юлії Тимошенко. Згадайте, як вона хіхікала тоді з Путіним. Згадайте, як вона відмовлялась озброювати Грузію, що робив обхід Укрспецеку.
Укрспецекспорт підпорядковується президенту, ви це знаєте не гірше від мене. Укрспецекспорт в обхід уряду. Я вас не перебивав. Проявляйте коректність, будь ласка. Ви ж подякували. Я теж хочу вам подякувати за там нормально живу. Але з вашого дозволу, але ви без кінця перебиваєте зараз люди, щоб заплутати людей. Дивіться, тобто я вважаю, що дуже, на жаль, дуже багато українських патріотів повірили чарам Юлії Володимирівни, в тому числі Олег Ляшко, і повелися на це. І дуже багато її патріотів підтримало, особливо в 2009 році, вважаючи альтернативою Януковичу. Я так не вважав і не вважаю. І більше того, але не всі, саме тому вона програла. Але я дуже пишаюся тим, що... Янукович. Дозвольте. Я дуже пишаюся. І Тимошенко, і Порошенко, Янукович, це все одне. Це минуле, від якого чим швидше ми здихаємо, тим краще. Я пишаюся тим, що вже достатньо давно Олег Ляшко визнав помилку і за це вибачився. Сильні люди завжди за свої помилки вибачаються, слабаки – ніколи. А за ці газові угоди Тимошенко замість того, щоб виходити… І зауважте, як все це виглядає. Тобто, задаючи, Ляшко задає абсолютно чіткі питання, відбувається порушення регламенту, тому що фракція «Батьківщина» не згадувалась. Згадувалась персонально Тимошенко, вона відмовилася відповідати, вона щось хає поперед себе і включають з айпада там на цей, на з трибуни оце відео. І коли тут стоїть поряд Олександра Кужель і аплодує, я розумію, наскільки це театр абсурду, наскільки значить людина сміються, коли в даному випадку аплодує Кужель, яка агітувала за Януковича і кричала: «Янукович, бері власть свої руки і наведі порядок», то це смішно. А як ви думаєте, коли взагалі це робить хтось з фракції «Батьківщини», яку очолює Юлія Володимирівна, це смішно, тому що це те саме, що взяти відео, де Тимошенко агітувала за Ющенка, а потім… А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому Юлія Володимирівна не вибачається за цей газовий контракт і не визнає свої помилки? Я думаю, що вона не просто має… Тому що нема совісті. Вона не просто має… Я зараз візьму, я підготував декілька рішень. Я вас слухав дуже уважно. Я вас теж слухав дуже уважно. Ні, але менше часу, я вас жодного разу не перебив, на відміну від вас. Проявляйте коректність, будь ласка. Тобто я можу вже йти з ефіру? Почекайте. Дозвольте, я завершу. Я вам дав можливість сказати все, що ви хотіли, тому дозвольте, я завершу. Зауважте, тобто дуже важливий момент. Тимошенко не просто має за ці газові угоди вибачитися, вона має кожен день в церкві просити Бога вибачення за те, що оці здирницькі антиукраїнські газові угоди були підписані з тими, хто сьогодні нас збиває. І подивіться абсолютно чіткий логічний ряд. Газові угоди Тимошенко-Путіна, харківські угоди Януковича-Путіна, де Янукович на колінах у московиті випрошує знижку за газ по угодах, ініційованих Тимошенко, і здає наш український Севастополь, пролонгацію перебування Чорноморського флоту. У нас уже б завершилося термін його легального перебування. Давайте на території Севастополя. Теми, і далі треті угоди антиукраїнські – це Мінські угоди Порошенка-Путіна, по факту. Тому що ми ж чудово розуміємо, що, прости господи, ЛНР-ДНР – це не є реальний суб'єкт домовленості, це домовленості Порошенка і Путіна. І ми бачимо, що і Тимошенко, і Янукович, і Порошенко, вони в переговорах відстоюють не національний інтерес, з якою метою, чи цілеспрямовано працюють на ворога, чи не вистачає в них внутрішньої волі, щоб себе ставити, щоб захищати національний інтерес, тому що вони державним інтересам жертвували. Далі. Я взяв з собою дуже цікаві документи. Це декілька рішень судів. Давайте можемо так зробити. Зараз дамо Сергію Власенко можливість відповісти, а потім до документів. Він довше говорив, я дивлюся. Давайте просто робити це трохи покоротше. Дозвольте, я завершу по судових рішеннях. Колеги, якщо... Значить, дивіться, так? Тобто, от я просив би крупним планом показати. Тут декілька судових рішень. Так, прошу. Так, я можу вам лишити, про що я зараз розкажу. Потримайте, будь ласка, у нас оператор зараз покаже. Значить, абсолютно некоректно порівнювати продажні українські суди. Я вже сьогодні, слухаючи те, що говорила Юлія Володимирівна, вже думав, що вона почне говорити про продажний Стокгольмський суд, який її обріхав. До цього не дійшло поки що. Я думаю, враховуючи рівень цинізму, буде... Ви ж так добре починали дискусію, а перетворилися на владі. Значить, ви, пане Сергій, я просив би вас вести себе коректно, не перебивати, не переходити на особисті образи. Ви просто почали четвертий раз одну ту саму тему. Рішення цікавіше, є цікаві інші рішення суддів. Це Сполучені Штати, суд округу Колумбія, 27 квітня, окружний суддя Пол Фрідман. Значить, цивільний позов, в якому Сполучені Штати добиваються конфіскації понад 250 мільйонів доларів, розміщених в Антігуа, Барбуда, Гернсі, Ліхтенштейні, Литві та Швейцарії.
У попередніх висновках цього суду узагальнюється процесуальна історія цієї справи, починаючи з переслідування Лазаренка і триваючи в рамках цього цивільного процесу конфіскації. В обох зазначених рішеннях суду є посилання на попередні рішення суду, от вони у мене теж є. Значить, 2011 рік. Є підозра, що кошти, це я цитую дослівно переклад, є підозра, що кошти, мова йде про 250 мільйонів доларів, частково отримані від схеми, яка в США має назву «Енергетична газова схема ЄСУ», яким керувала, до речі, Тимошенко, Павло Лазаренко в 95-му та 96-му роках, займаючи посаду першого віце-прем'єр-міністра України. Протягом цього часу Лазаренко був відповідальний за енергетичний сектор України та керував реорганізацією системи імпорту. Дозвольте, я завершу, дозвольте одну хвилину. Це дуже важливо. Пане Андрію, ви майте повагу, якщо вас нема до мене, до американського суду. Ми вже до Лазаренка зараз дійшли. Системи імпорту і розподілу природного газу. Лазаренко використовував цю посаду для надання високоприбуткових енергетичних контрактів певних компаній. Зокрема, Лазаренко надав корпорації єдині енергетичні системи України, які контролювалися, це я цитую дослівно рішення американського суду, яке контролювалися спільницею Лазаренка Юлії Тимошенко та іншими спільниками, виключне право на поставку природного газу в Дніпропетровську область. Давайте ще коротку відповідь. Про що це говорить, дозвольте? Чітко, абсолютно. Давайте ще послухаємо, пане Сергію. Я перепрошую, Андрій, ну дійсно дуже багато вже відповідь. Поки пан Сергій відповість крупним планом рішення суддів. Якщо дозволите. От останні 17 років. Пан Андрій тут зазначив низку маніпулятивних речей. По-перше, ніколи Батьківщина не говорила, що цей контракт був поганий, але він був укладений під впливом обставин. Я хочу зазначити ще раз. В 2009 році, одразу після підписання газового контракту, ціна на газ іноземного імпортного поступлення в Україну була 232 долари 98 центів, в той час, як в сусідній Польщі була 510. Це поганий контракт чи хороший? В 2011 році ціна в Україні на газ 309 доларів, в Польщі 420. Це поганий контракт чи хороший? Ну, звичайно ж, це нормальний контракт за ціною нижче європейської. Якщо Янукович щось там переплачував, то це питання до Януковича справедливі. Тепер тут прозвучало знов-таки, але кожен громадянин України може для себе порівняти контракт цей дуже просто. Відкрити свої платіжечки за газ в 2009 році, в 2010 році, в 2011 році, в 2012 році. І відкрити його, починаючи з 2014 року, коли ці хлопці заявили, що вони не купують російський газ. І ви все побачите. В платіжках все відображено. Це перше. Друге, тут прозвучала теза про Грузію. Я хочу, шановному колезі, я розумію, що якщо нема що закидати Тимошенко, то закидає, що вона там десь посміхалася не так, а десь так посміхалася. Сергій Олегович, вибачте, що я вас перший раз перебив, ви мене перебивали постійно. Особисто ви голосували за постанову Верховної Ради про засудження російської агресії проти Грузії в 8-му році. Я скажу, ви не голосували. І вся фракція БЮТ тоді, ще блок Юрій Тимошенко, не голосували. Вона особисто дала команду не голосувати. Голосувало 6 людей, які її не послухали. Ляшко, Мовчан, Курило і ще троє людей, я зараз не пам'ятаю, це все ж є сценограма сайту Верховної Ради. Мені дякую вам за те, що ви все-таки зупинилися в перебуванні, але мені дуже подобається заява мого опонента, який каже, я це бачив, чи я це пам'ятаю, ви там не були присутні, ви не знаєте, що там відбувалося. Єдине, що я можу, так чого ви не голосували? Можна я закінчу? Єдине, що я можу сказати, що одразу після початку російської агресії Укрспецекспорт не підпорядковувався Тимошенко, підпорядковувався президенту Ющенко, але уряд одразу на наступний день прийняв 4 своїх розпорядження, яким виділив десятки мільйонів доларів на гуманітарну це допомогу. Це неправда. Ви озброював Грузію з України тільки Укрспецекспорт, ще яким раз, тоді керував закінчу? Пан Сергій Бондарчук, можна якого переслідує нинішня генпрокуратура. Можна я закінчу? Тут, я ж не кажу про озброєння. Я кажу виділення коштів. Уряд не займається зброєю. Зброєю займається Укрспецекспорт, який цим займався. А уряд одразу виділив десятки мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Грузії для захисту від збройної агресії від Російської Федерації. Тому про це давайте забудемо. А чого ви не голосували за і вся фракція БЮТ не голосувала за засудження Росії? Повертаюсь, ви згадали... Ви ж розумієте, що якби не проковтнули тоді, в тому числі Україна, не проковтнула агресію Росії
проти Грузії, то не було б швидше всього війни на Донбасі взагалі. Ви згадали, Україна нічого не ковтала, Україна допомагала Грузії боронитися проти російської агресії. Допомагав Кабінет міністрів України Тимошенко. Але чим Кабінет міністрів допомагав? Чим допомагала Верховна Рада? Тимошенко завалила голосування про засудження російської агресії. Це цинічно, пане Сергію. Невже ви людей такими ідіотами вважаєте? Ну є ж стенограми на сайті Верховної Ради. Можна я закінчу? І є розпорядження уряду, які в публічному доступі. Ви тут згадали Олександру Кужель. Я вам хочу нагадати, я не знаю, де ви були під час Майдану. Олександра Кужель... Не знаю. Олександра Кужель пройшла Майдан. Від першого дня до останнього. Олександра Кужель... Кричала, що ми провокатори. Ще раз. Я не знаю, хто ви були. Я Олександра не Кужель... від вас. Був саме пеклий Олександра події. І 1 грудня можна на Банковій. Можна я закінчу? І 19 січня на Грушевську. Олександра Кужель пройшла Майдан. Скільки ви коктейлів Молотова пили? Тепер друге. Ви згадали харківські угоди. Знаєте, знов-таки, от ви тут весь час... Когось звинувачує. Пані Кужель під час Майдану людей, які перші пішли в бій з Беркутом, казала, що це провокатори, нас їх треба посадити. Можна я закінчу? Я це чув на свої вуха. Можна я закінчу? Ви тут далі, коли ви розказуєте, де я був під час Майдану, ви б мали совість, пан Сергій, тому що це мене особисто під час розгону. Я сказав, що я не знаю. 18 лютого порозбита була нога вдвох. Я сказав, що я не знаю. Якщо це так, то чесно. На відміну від багатьох ваших партійців, таких які зараз голова, де була голова Житомирської батьківщини, тоді Лабунська, служила партії регіонів. Де був голова Львівської нинішньої батьківщини Цимбалюк, губернатор часів Януковича? Слухайте, ми зараз Держраду обговорюємо, До харківських угод. Тут закидало, що це один ланцюг, нібито. Угу. Да? Я просто знов-таки, мій колега молодший, він не був в тому скликанні, а я був присутній особисто в тому скликанні 24 квітня 2010 року, коли ратифіковувались харківські угоди. І я пам'ятаю, що робили депутати фракції «Батьківщина», включаючи фізичні бійки, включаючи розбиті голови, розбиті обличчя, і так далі, для того, щоб не допустити ратифікації харківських угод. Я думаю, що краще ми би про це змогли запитати нашого колеги Андрія Парубія. І єдиний, хто тоді підтримав харківські угоди, був Петро Порошенко, який сказав, що це майстерність компромісу. Харківські угоди – це майстерність компромісу. Тому мене дивують, коли колеги пропонують, щоб Петро Олексійович щось там денонсував по харківських угодах, які він вважав майстерністю компромісу. До речі, повертаємося до газового контракту. Дозвольте, оскільки це ми пропонуємо, ми не пропонуємо, ми вимагаємо. Тому що, дивіться, ви зараз, пане Сергій, я не знаю, свідомо чи не свідомо, ви знову маніпулюєте. Олег Ляшко вимагає, і вся наша фракція від президента Порошенка негайно денонсувати харківські угоди. Це ганьба для президента. Це за те, що він цього не зробив. Я кажу про тому що парламент, на жаль, не може цього зробити. В 2014 році Олег Ляшко ініціював денонсацію харківських угод, але є рішення Конституційного суду і є регламент Верховної Ради, згідно яких денонсувати просто так парламент не може. Це має бути ініційовано. Ініційовано президентом, оскільки харківські угоди підписують президенти, парламент тільки ратифікує. І я говорив не про ланцюг, я говорив про те, що наскільки все-таки, вибачте, слабка по відношенню до того, як себе ставити з Москвою, з тих чи інших причин, ті, хто керує країною. І Тимошенко робила уступки Путіну, і Янукович, звичайно, і Порошенко сьогодні. Жодних. Я ще раз повторюю, ціна Україна 309, Польща 420, 11 рік. Ви, до речі, ви зазначили... Скільки ми платили до того? До того 232,98. Але у нас ціна усюди в Європі зростала, оскільки ціна газу була прив'язана до нафти. Ви говорили про те, що я часто посилався на рішення Печерського суду і українських судів. Ось у мене в руках рішення Європейського суду з прав людини. Ну, сумнівів ж немає. Справа Тимошенко політично мотивована, справа Тимошенко повністю сфальшована. Та ну справа це ясно, Тимошенко... при чому тут це? Зрозуміло, що Тимошенко сиділа не за свої злочини, сиділа як політичний опонент Януковича. Ні, це не має ніякого відношення до того, що відбувається сьогодні. Шановний пане... І рішення американських судів, і рішення Стокгольмського суду говорять про те, що діяльність Тимошенко – це не корупція, це мега-корупція. А ви бачили рішення Стокгольмського суду? На користь Кремлю. Більше того, до речі, я вам показав американського суду рішення, я просив би, до речі, щоб ви прокоментували. Чи може ви теж скажете, що я це придумав? Ні, я вам скажу, я вам прокоментую. Насправді. Ще з 90-х років якраз в газовій сфері Тимошенко разом з Лазаренком, разом з тодішнім
переговори вона вела з тодішнім керівником «Газпромом» паном Ремом Вяхєрєвим, займалися тотальною корупцією, наживали мільярди за рахунок простих українців на рахунок цих нарад. Я розумію, що сьогодні дуже цікаво розказувати, я зараз дам коментар по цьому, але дуже цікаво сьогодні розказувати про події 90-го, 91-го, 90-го. Почекайте, рішення суддів недавно, тут є останнє рішення, 17-й рік. Але вони ж стосуються подій. Це якщо воно було давно, то це вже неважливо. Це якраз чіткий показник. Ви ж дайте відповісти. Дайте ж відповісти. Я сказав, що я вам дам відповідь прямо, не переживайте за це. Так от я кажу ще раз. Дуже цікаво обговорювати події 95-го року в той період, коли в Україні сьогодні такі тарифи, які є. Абсолютно грабіжницькі, крадіжницькі і так далі. Коли в Україні діє формула «Роттердам плюс», яка дуже і дуже вигідна деяким олігархам, які об'єднані сьогодні з Петром Порошенком, і у яких сьогодні забирають у українських громадян якісь речі. Далі. Абсолютно цікаво говорити про події 95-го року в переддень оборудки по землі, коли хочуть у селян забрати сільськогосподарську землю за безцінь. Це абсолютно правильна тактика відволікання. Абсолютно правильна тактика відволікання, коли пропхали через парламент закон про ринок електроенергії, який повністю копіює так званий закон про ринок газу, і який буде мати такі самі наслідки – підвищені корупційні тарифи. Що дозвольте, я відповім. Що стосується американських рішень? Вас же це цікаво? Ні, чи... так ви говорите, я задаю... ви за опухлою. Я задаю питання. Говорите про все на світі. Я вам дуже раджу, він є в публічному... Ви прокоментуєте? Я коментую. Коли? Він є в публічному... Тобто ви визнаєте, що це є такі рішення американських судів? Можна ж я закінчу. Цими рішеннями, які ви тільки що цитували, нічого не встановлено. Зверніть увагу. Ви там говорите про якісь підозри, про перепідозри, напідозри. А я вам заявляю, що є рішення американського суду від 4 травня 2004 року у справі Лазаренка. У кримінальній справі Лазаренка. Де чітко, чорним по білому написано, ЄСУ тут ні до чого. Державі забороняється використовувати ці фейкові теорії. Це цитата майже дослівна із рішення судді Дженкінса у кримінальній справі Лазаренка. Суд дослідив, і через 7 років, якщо таке рішення є, в 11-му році, колега, суд визнав там, але... чітко, що називає Юлію Тимошенко спільницею Лазаренка. Ви ж там писали по якихось підозрах там когось-чогось. Там перше слово чітко, ж підозра. Чітко цитую. Ні-ні. Ви вже цитували, пане Андрію, я перепрошую. Лазаренко надав корпорації єдині енергетичні системи України ЄСУ, якщо можна... яка контролювалася спільницею Лазаренко, Юлію Тимошенко та іншими спільниками. Давайте до сьогоднішньої справи звинувачення пані Тимошенко в держзраді. Я почекайте. Пане Андрію, почекайте, будь ласка. До того, як прокоментувати по судах. До того ми поговоримо з експертом з енергетичної сфери. Я перепрошую. За логікою сам дурак. В нас зараз на зв'язку. Пане Андрію, уже коротко не ви... Я слухав, дозвольте пів. Всім зрозуміло, що формула Роттердам. Пане Андрію, ви знаєте, вас не чують. Вас зараз не чують, тому що в нас на зв'язку вже є експерт з енергетичних питань. Продаж землі – це злочин. Але, Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. З нами на зв'язку. Пане Геннадію, добрий вечір. Ми вас вітаємо в ефірі. Добрий. Пане Геннадій, дуже коротко, але ж тими 16 мільярдами кубометрів газу, які були в сховищах, при потребі Нафтогаз міг користатися. Не міг. І далі. Не міг. Я згоден з тим, що ви казали останнє, але зверніть увагу просто, який це я більше до глядачів хочу спитати, який рівень цинізму. Тобто Тимошенко говорить про те, що що Україна перемагає в Стокгольмі за рахунок того, що за рахунок підписаних нею газових угод, це сюр абсолютний. Це те саме, що говорити, що Майдан переміг завдяки Януковичу, що Маріуполь звільнили українські добровольці завдяки ДНР. Дякую пану Рябцеву, експерт з енергетичних питань. Сергій Власенко, у нас ще є от, буквально півтори хвилини. Вам адже суд навпаки підтверджує те, що угоди ці були на користь Росії, а не України. Суд поки що нічого не підтвердив, це по-перше. По-друге, якщо в цій ситуації... Почекайте, а Тимошенко ж заявила, що це вже перемога. Так ви там оприділіться якось. Суд не підтвердив, що це угода на користь Росії, як ви кажете. Це ви видумали зараз. Я ще раз підкреслю. Якщо цей контракт такий поганий, а чого ж його не скасували?
А чого ж його не скасував Азаров? А чого ж його не скасував Янукович? А чого його не скасував Яценюк? А чого його не скасував Гройсман? А чого вони пішли на базі цього контракту в суд? Не проти контракту, не з вимогою визнати цей контракт недійсним, неправильним, неринковим і так далі. А чого ж цей контракт діє і сьогодні? Тому що, і я, до речі, сьогодні звернувся з вимогою до керівництва «Нафтогазу». Для того, щоб ці всі маніпуляції припинити, а давайте опублікуємо позов України до Стокгольмського арбітражу. І я вам скажу, що там написано. Там написано, на підставі пункта 4.4 цього контракту поверніть переплачене. Треба завершувати. Тут ми маємо ставити три крапки, продовжимо нашу бесіду. Вже за кілька хвилин після новин Сергій Власенко, Андрій Лозовий залишається в нашій студії. Я просто хотів сказати... Побачимось за кілька хвилин. Дякуємо. Продовжується ефір «Перепших» про головне коментарі. Ну, ви знаєте, хто в студії. Я нагадаю, наші гості – це Сергій Власенко, народний депутат від «Батьківщини», і Андрій Лозовий від Радикальної партії. Ми продовжуємо нашу таку жваву бесіду, адже сьогодні дуже резонансні такі були вислови лунали від політиків. Ну, ми тут сьогодні обговорюємо, чого це раптом Юлію Тимошенко почали публічно намагатися, да, звинуватити в державній зраді. Сьогодні було багато з цього приводу суперечок у стінах Верховної Ради. У нас от лишається не так багато часу вже в нашій програмі. Ось на який аспект я хотів би звернути увагу. Бо ми от перед цим говорили дуже багато і про газові контракти, і про те, що відбувалося в 2009 році, і навіть раніше, тут Андрій Лозовий нам розповідав. Але от на що я звернув увагу. Не я розповідав, я приніс рішення американських суд, а потім Андрій Лозовий. Добре. Чітко сьогодні я звернув увагу на наступне. От сьогодні спікер Андрій Парубій дуже довго там коперсався в регламенті, навіть перевіряв ці записи, хто що казав, чи згадували Юлію Тимошенко у виступі, чи фракцію. А потім, ну от сьогодні вже згадував Андрій Лозовий, чого це от не Юлія Володимирівна відповідала, а хтось інший з її фракції вийшов із трибуни, почав відповідати. От мені що здалося? До речі, вибачте, пане Полошове, порушили регламент двічі. Згадувалось персонально Тимошенко, Ляшко задав їй питання, вийшов інший депутат з її фракції, з айпадом включаючи там відео 13-го року. Далі. Після перерви, дозвольте, пане Сергій, ну ви ж як юрист, я певен, що не заперечте, що це порушення регламенту, тому що не згадувалася фракція, згадувалася персонально Тимошенко. І Ляшко хотів, щоб вона відповіла. Відповідає в порушення регламенту замість неї інший депутат, вона боїться відповідати на ці питання. Далі, після перерви, далі посеред виступу, замість того депутата, говорить інший. Це порушення регламенту було чи ні, Сергій? Скажіть, як юрист. Можна вмію. Я, по-перше, вдячний всім колегам, які мене тут називали фаховим юристом, але як фаховий юрист я не вмію коментувати те, чого я не бачив. Я ще раз підкреслюю, давайте опублікуємо рішення Стокгольма, давайте опублікуємо позов, і ми побачимо, що і рішення, і позов ґрунтуються на пункті 4.4 цього контракту. Дякую. І все. Якщо контракт поганий, чого ж його весь не скасували? Дякую. Ще коротка фраза. Давайте ще Андрію, звичайно, дамо слово, бо вже не так багато. А як ви, до речі, ставитеся до ідеї, щоб Олег Ляшко і Юлія Тимошенко прийшли до нас в студію і тут поговорили? Чудова ідея. І Олег Ляшко, я наголошую. Ми з домашніми тваринами Порошенка не будемо проводити дискусії. Бачите, їм нема що сказати, вони переходять на особисті образи. Ще давайте запросимо. На кого подання на притягнення до відповідальності? Яке подання? Яке подання? Ви серйозно відповідаєте, пане Власенко? Яке подання? Я не бачив жодного подання, поки що в Верховній Раді. Абсолютно чітко, Олег Ляшко, на мене вже одне подання було в Раді, ще з Шишкіним, за якого ви голосували, домовившись з Порошенком і взявши гроші одних. Ну, навіщо ви брешете? Я не голосував ні за вашого Мосійчука, до речі, ні за Мельничука, тому що подання були абсолютно безглузді. За призначення Шокіна ви голосували добре. Дозвольте, я завершую на питання, шановних Ну, вам тут не везе до мене з питання, бо я не голосував. Тривалий час і Олег Ляшко, і Олег Ляшко закликав і Порошенка, і Тимошенка до ефірів, до дискусій в прямому ефірі. І Порошенко, і Тимошенко бояться дискусій з Олегом Ляшком. Ляшко готовий до дискусій в ефірі будь-якого каналу, шановного каналу ЗІК чи іншого. Ми зараз бачимо, що Тимошенко любить... Не перебивайте, будь ласка, дозвольте завершити. Давайте зробимо по-інакше. Тимошенко, розказуючи, що її не пускають на усі канали, не вилазить. Кожен день канал «Інтер», подивіться, є контрпропозиція, давайте. Цей канал вже ж дає вам площадку, подивіться 112, «Ньюзван», будь-який інший. Є конструктивна пропозиція.
Ну, хай, якщо ваш Олег Валерійович такий сильний, хай він з молодшим братом посперечається. Я готовий вийти з ним на ефір будь-де. Слухайте, пане Сергій, будь-де. При всій повазі, при всій повазі, не ви лідер парламентської фракції. Сказати, не ви маєте третій в країні президентський рейтинг. На жаль, трендом української політики залишається питання зради. А ось медична реформа, реформа земельна і, перепрошую, вартість на ваше з вами життя залишається для народних депутатів. Протягом цього пленарного тижня будемо спостерігати за активною, як ми бачимо, роботу народних депутатів. Це були перші про головне. Сергій Власенко і Андрій Лозовий. Дякуємо вам.